позитивні, енергійні та мега-круті хлопці з гурту «Антитіла». Таке не показують у кіно, про це ніколи не пишуть відомі журнали. Розкажуть секрети особистого життя тільки в «Каві з вершками» і тільки на телеканалі «ІнТБ». Буду шаманом, буду. Ти моє нове чудо, Дуже приємно, що ви сьогодні відіграєте свій концерт в Тернополі. Перше таке, можливо, стандартне запитання, але все ж, чому всеукраїнський тур «Мова»? Чому «Мова»? Тому що «Мова» — це те, що зробило нас людьми, те, що дало нам змогу виражати свої думки, те, що на рівні з інтелектом, здатністю переживати один за одного, робить нас вище над всім іншим світом і надає нам такий шанс стати благородними володарями цього світу, гарними, в гарному розумінні цього слова. І мова як елемент, який об'єднує. В житті ви розмовляєте російською мовою, чи ні? В житті розмовляю тою мовою, до якої до мене звертаються. Угу. Тобто ви так дипломатично відноситеся до таких речей, так? Ні, я просто дотримуюсь правил етикету. Зрозуміло. Коли я дізналася, що у вас тур називається «Мова», я собі подумала, що це, можливо, пов'язано з тими перипетіями, що в Україні зараз відбуваються з прийняттям закону про мову. Чи це абсолютно дотично? Взагалі, ваш гурт дотичний до політичної ситуації в Україні чи ні? Дотичний до політичної ситуації будь-який житель країни. Хоче він того чи не хоче. Але тур «Мова» і назва, власне, вона не пов'язана з тими перипетіями, про які ви згадали щойно, тому що ми абстрагуємося від них, принаймні, тим, що ми не приймаємо активну участь. Чому? Для того є багато факторів. Антитіла вважають, що музикант повинен робити музику, в першу чергу, і доносити до глядачів свій світогляд, свої думки, а відвоювати десь там з палицями, бігати мову. Як мінімум, мова не відвоюється палицями, а як максимум, це не його пряма функція. Тому все, що від нас залежить, ми робимо. І ми вважаємо, що головніше і важливіше – це приїжджати в міста на сході, в центрі, на заході. І під свою музику, під своєю енергетикою об'єднувати людей і не вносити розбрат. А мовою десь там в парламенті нехай займаються люди, які до того мають бажання, хист. І отримують за це гроші. І отримують за це гроші, може навіть більше, ніж нам би того хотіли. Бери своє, іди, великі кроки, великі думки. Нікого не питає, тут все одно ніхто не знає, де рай. Знайте, ми палені вогнями, шаленими. Гурт «Антитіла», можливо, банальне запитання, але коли я готувалася до зустрічі з вами, таке маленьке опитування робила. Що би ви хотіли почути від гурту «Антитіла»? Багато хто сказали, чому саме, що за назва, що воно означає? «Антитіла» — це протилежності, які взаємодіють і дають життя. Ці протилежності виражаються у всьому на атомному рівні, на субатомному рівні, так і на проекції, на весь наш Всесвіт, який ми спостерігаємо. Це нейтрон, протон, чоловік, жінка, любов, ненависть. На взаємодії цих двох протилежностей, власне, і будується життя, і, власне, відбувається той висіт, який ми сприймаємо в собі всередині. А також антитіла, з медицинської точки зору, це білі кровні тільця, які борються з вірусами. Власне, з якої сторони не глянь, назва «Антитіла» абсолютно гармонійно співпадає з тим, що ми робимо і що ми співаємо, і з нашим світоглядом. Ваш кліп «Невидимка» багато розголосу набув. Це кліп, він соціальним підтекстом. Тобто це проти абортів. Чому ви обрали таку тему? Це є проблема в Україні, проблема в світі. Можливо, вас щось спонукало саме цю тему розкрити так потужно? Мені ще не прийшла в голову така думка, що проблема в Україні, мабуть, що не візьми, то у нас проблема в Україні. Це правда. Тому за яку тему не хапайся, а у нас всюди проблема. І проблема, мабуть, тільки не в тому, як вміти гарно красти. Там всі знають. Причому
Ну, хоч десь ми мусимо бути лідерами. Хоч в чомусь, так. Да. Хоч в чомусь ми маємо йти поперед Гондурасу. Коротше, я не хочу зараз заглиблюватися в якийсь трагізм цієї ситуації, але антитіла закликають цією піснею дарувати життя з посмішкою, з радістю, з того, що є така можливість. Тому що є люди, які не можуть зачати дитину і навпаки вкладають багато сил, грошей для того, аби народити хлопчика чи дівчинку. А є люди, які ставляться до цього процесу надто цинічно. Зважуйте, аналізуйте, і в складній ситуації ми закликаємо приймати рішення все-таки народжувати, незважаючи на те, що складна ситуація, незважаючи на те, що є якийсь страх перед майбутнім, перед тим, як виховати цю дитину, як її забезпечити. Це все пройде. Головне, подаруйте життя. Так само соціальний підтекст, а можливо ні, ви мене виправте, якщо я не права, носить робота «Вибирай». Носить. Носить. Йдеться мова там, що не дивитись телевізор, не куплятись на якісь рекламні штуки. Що саме? Чи це все ж таки, знову ж таки, та політика? Ні, пісня «Вибирай» не написана під політику, хоча вона використовувалася нещодавно нами в підтримку однієї з політичних партій. Ну, скажімо, найбільш не політичних партій, а одного лідера, до якого ми якого ми поважаємо і просто сприймаємо як еталон українського сильного лідера, української такої зірки світової, за яку я з самого дитинства пишався. Оця пісня нам запропонували, і ми погодились, і з задоволенням це робили. А самий зміст пісні, він як принаймні вибір поняття досить абстрактне, тому що ну, вибирати можна між лайном так само, да? Але все одно суть від того не змінює, вибираєш лайно. Тому я б скоріше сказав так, що пісня «Вибирай» – це заклик включати мозок, намагатися вчитися аналізувати, робити якісь певні висновки і не завжди вестися на ту інформацію, яку нам намагаються втюхати, розказати. Спочатку буде важко, будете помилятись, але чим частіше ви це будете робити, тим свіжіше і активніше буде працювати ваш мозок. А хто пише слова і музику? Слова пишу я, музику пишемо всією командою. Всі разом? Так, гуртом. Тобто п'ятеро однодумців якось зібралося і ви такий тандем створили, так? Можна сказати. На концертах найбільше що обирають? Нові хіти чи все ж таки? Ну, давайте вже звичні. Хлопці трошки відповідають, бо я узурпував. То підсуньте трошки. Так, підсовуюся. Що люблять? Що люблять більше публіка? Ну, що? Хіти, вони на то і хіти. Їх завжди люблять. Ну, стараємось, наприклад, ось у цьому турі презентувати, ну, вже презентували пару нових пісень. Що сподіваємось, теж увійдуть у розряд хітів. Ось. А коли публіка якось не сприймає, мляво сидить, чи буває взагалі вас так? Завжди
зі сцени йде просто там такий неймовірний потік емоцій. Тобто я не пам'ятаю, що було таке, щоб у залі от просто сиділи. Тобто це обмін енергією, тобто енергетикою. Що такого не буває. Ні, у вас буває. Такого не буває. Ви все ж таки частіше в клубах виступаєте, аніж під відкритим небом, чи я помиляюся? Ну, зимою під відкритим небом якось. Ну, я говорю загалом. По-різному, ну. А де краще? Ну, як сказати, ну, в клубах це ж все ж таки залежить від клубів там різних площадок. Іноді просто слухач ось перед тобою і обмін ось прямо так віч на віч іде. Просто, а, ну, мені більш подобається відкриті площадки, велика сцена. Ще краще, щоб на морі, на пляжику. З коктейльчиком. Справа смуглява попка, а зліва біла. І він паличкою так по одній кац-кац, по другій. Звучить не дуже, але задоволення максимальне. Ви ж справжні мужчини, це в принципі не дивно. Так, так і це, і знаєте, що антитіла люблять красивих жінок. Ну і слава Богу. Бо зараз дуже модно не любити жінок, тому слава Богу, що в нас залишилося, що в країні справжні чоловіки. Ми не в тому тренді. Ясно. Скажіть, серед, можливо, щось сьогодні буде абсолютно нове. Абсолютно. Ніколи ніхто не чув. Таке вимагають інколи публіка. Взагалі-то ми підготували, у нас є, щоб презентувати. Саме-саме новіше, щоб ще ніхто нове, не чув. Навіть ніхто не чув. Ви чули тільки ті міста, в яких ми вже побували. Тобто, Тернопіль, ні жодна з радіостанцій, в інтернеті навіть шматочка немає деяких пісень, які ми сьогодні зіграємо. Так що ми підготувалися до цього питання. Ну, ви вже не вперше в Тернополі. І скажіть, яка тут публіка? Часто кажуть, що галичани трошки холодні, трошки такі скуті. Чи це правда? Ну, ви знаєте, я не помітив. Ми коли влітку виступали і просто йшов такий дуже сильний дощ, і натовп не розходився, і всі ковбасились, було дуже приємно. Тому я вважаю, що це помилкова якась думка. Можливо, вона можливо виникла у когось там, а ми це не відчували жодного разу. Ви з тих музикантів, які борються з піратством, чи ні? Чи ви віддаєте? Слухайте, насолоджуйтесь, не маємо нічого проти. З піратством така справа, що ми видаємо, ми все, коли вже готовий матеріал, продукт, то, як правило, він в мережу потрапляє. В соціальні мережі? Так, так, і розповсюджують. Стараємося, щоб на півфабрикат не потрапляв. Тобто, щоб у слухача, ми всі розуміємо, що в Україні там продажу там дисків поки що, це не ті кошти, які, а так. Вижити за це практично неможливо музикантам, правда? Так. А за що сьогодні виживають музиканти? За рахунок чого? Тому що в музику потрібно дуже багато вкладати, як інструменти, так. Ну все, починаючи від одягу, закінчуючи зйомками відеоробіт. Чим сьогодні заробляють українські музиканти? От дивіться, ми приїхали з Києва в Тернопіль, привезли 3 клітчастих сумки київського торту. Тут, значить, ми його продаємо. В Тернополі набираємо опілля. Реклама. І київського торту, і опілля. Веземо його в Івано-Франківськ. Там франківська горілка? Ні, в Франківську ми набираємо 3 гастарбайтерів. Веземо їх у Київ. Там вони нам штукатурять, кладуть плин. Ми знімаємо 20% від замовника. На тих 20% купуємо шкарпеток житомирських. І їдемо тоді в Донецьк. А в Донецьк? Коротше, схема така. Це по-білому, а по-чорному розказувати не буду. Так і живемо. Якщо ви хочете київський торт від гурту «Антитіла», звертайтеся. Ми надіємося, ви його продаєте не по завищеній ціні. Свіжий торт і київський. Замовлення приймаються і за номером. Там. За номером пробігти. Ну, ладно, ми вам зробимо рекламу нормально, щоб у вас ці клітчаті сумки були порожніми до кінця сьогоднішнього дня. Але, насправді, музиканти... А ви ще не зрозуміли, яка ціль нашого інтерв'ю? Це рекламний блок був.
Ви називаєте себе рок-н-рол-музикантами чи рок-музикантами? Бо по-різному пишуть. Як ви себе самі називаєте? Поп є приставка ще у нас. Поп-рок. Ага, у вас є поп-рок. Да. Угу. Тобто, як поп-рок-музиканту сьогодні вижити в цей нелегкий час? Ну, збирати, у вас кліпи не дешеві. У вас хороша музика. Збирати людей на концерти. Є ще корпоративи, є ще певні заходи, які організовують. Якісь організації? Приватні. Угу. Корпоративи організовують організації, приватні заходи. Приватні особи, це все коштує дорожче, ніж живий виступ. Але максимальна віддача і максимальна якість, і взагалі максимальний кайф ми отримуємо від концертів, на які люди приходять по квиткам, тому що там людина цілонаправлено виявляє своє бажання послухати, прийти музику, тим самим підтримати артиста, для того, щоб артист записав нову пісню, для того, щоб він зняв новий гарний якісний відеокліп, і для того, щоб він міг змогу собі зранку щось поїсти, встати. І не тільки зранку, а іноді і вечором. А буває таке, що ви відмовляєтесь від якогось концерту? Може, людина, яка замовила ваш концерт, вам просто неприємно? До якогось абсурду ніколи не доходило. Всюди завжди, навіть якщо щось не влаштовувало, ми про це казали і організатори виправлялись якось. Але є там деякі внутрішні такі штуки, що, наприклад, для мене особисто є переконання, що там антитіла ніколи не вийдуть виступати перед отакою-то командою українською. Через те, що це внутрішні мої якісь переконання, що я вважаю це негідним. Але такого ще не ставалося і, в принципі, все добре. А відеороботи ваші? У вас є режисер? Чи ви самі, знову ж таки, п'ятеро гуртом збираєтеся і домовляєтесь, як повинна виглядати ця робота? Відеороботи, продюсинг відбувається по-різному. Починаючи від генерації ідеї, вона іноді виходить від учасників гурту «Антитіла», іноді від режисерів, а іноді режисери щось пропонують, ми коректуємо. Так стається з усіма відеокліпами. А от, власне, процес реалізації відеокліпу «Антитіла» впрягається повним підрядом. Всі по своїм можливостям, хто вміє робити щось те, чого інший не може, допомагає. Ми повністю процес продюсинга разом з режисерами, з продюсером відеокліпу включаємося. Це було із «Тебе моя невеста» з крайнім нашим відео, це було із «Невидимкою». Дуже багато речей ми допомагаємо. На практиці ми включаємося в створення відеокліпу не тільки як музиканти на синхронах, а як в організаційний процес повністю. Зараз триває всеукраїнський тур, і це щодня нове місто. З чим ви стикаєтеся, з якими складностями? Чи немає? Абсолютно. Все класно. Складності виникають багато міст, і коли ти не встиг закачати якусь нову гру, ти її пройшов і... А що далі робити? Постійно треба поновлювати або шукати, де у вас Wi-Fi, треба скачати гру. Це єдине. Ви такий геймер, так? Та як всі хлопці. Буває. Ми ж хлопці. А от у Нікіти у нас складність. Він проїдеться так тур 22 місця, а потім 3 місяці морозиться від дівчат. Ага, тобто в кожному місці нова дівчина. Всі дзвонять, як там, коли ти вже приїдеш? Малого свого. Йому вже тут треба нові сорочки купувати. О, Боже. Це був жарт, друзі. Але в кожному жарті є доля правди. Так що, в принципі, про рок-поп і рок-музикантів багато так говорять, що в кожному, що під готелями вас пищать дівчатка, підлітки, правда? Та у вас також таке буває? Що дивитесь через вікно, о Боже, там знову стоїть юрба. А, то дівчата, я думав, то грубці якісь пищать завжди, спати мішають. Якщо брати, наприклад, Нікіту Чухрінку, то в нього дівчата пищать не під готелями, а під Нікітою. Добре, що Нікіта не встиг на інтерв'ю, і про нього тут можна багато говорити, так? Хто ще не бачив нашого Нікіту, приходьте на живі концерти, він у нас з гітарою. Одинокі дівчата. Одинокі дівчата. А кличте Нікіту, дзвоніть. Угу. Бачите, ми вже і київський торт... Звертайтеся за номером. Ми вже і київський торт прорекламували, і все інше. Я думаю, що у вас, Тараса, такого вже немає. Бо облетіла, не можу не поставити цього запитання.
облетіла вся Україна новина, що Альоша, виявляється, ви от ось будете батьком. Ну, так. Ви готові до цього? Ну, як бачите, радий. Ну, це відповідальність велика. Ви просто не хочете про це говорити? Ні, я розумію, що це велика відповідальність, і я абсолютно свідомо пішов на цей крок. Ми вдвох прийняли рішення, і з того дуже раді, і з посмішкою на обличчі готуємося подарувати цьому світу нове життя. А нове життя хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Хлопчик. І ви вже, можливо, придумали для нього ім'я? Ще не придумали, але я хочу підмінити, я у всіх інтерв'ю це кажу тепер, у нас в команді тепер є антитіла дорослі, а ще декілька років і можна буде збирати антитіла джуніорс, тому що у нас у Сергія Вусика, у нашого клавішника, вже два пацана бігають. Ага, ви тільки хлопці. Невгамовні два таких. А які ти скільки? Да, у Віктора Раєвського у нас теж хлопець, теж йому там влаштовує. І тепер в мене буде. І ще залишається, щоб Нікіта вже нарешті познайомив зі своєю восьмою дитиною нас. Там кажуть також хлопчик. І все, будемо збирати денчик, не знаю, в планах. Скоро святкуватиме річницю, як він познайомився зі своєю коханою. Може так відсвяткуємо, що через 9 місяців у нас з'явиться ще п'ятий учасник гурту. Ну, ви його стимулюєте. Розказуйте, як це класно, міняти пелюшки. Ми його стимулюємо не більше, ніж це дозволяє. Так, вони мені підсипають постійно там напої стимулюючі там якісь речовини. А ми без них. Типаємо стимулюючі речовини, це тонізуючий чай, кава, і він тоді грає так гарно на барабанах. І палички кидає в зал. У вас чи немає обручки, ви будете женитися, чи це не для творчих людей? Не будете себе зв'язувати цими формальними узами, штампи в паспорті? Ну, обручка потрібна для дитини, для того, аби офіційно був в нього був батько, мати, все. І обручка потрібна для моєї мами, її мами, бабусі, двоюрідної тітки, родичам, троюрідній тітці. І всій родині дорогі, так? Родині, так, яка вилаштується, значить, караваном. Тобто весілля буде? Ну, буде розпис, точно буде, а чи буде це якесь пишне святкування, навряд чи. Вінчання? Навряд чи. Ви віруючі взагалі люди? Ну, звичайно. В Бога вірите? Так. І до церкви ходите? Ні, ми в Бога віримо. Це важливо. Тобто вінчання ви... Ні, ну звичайно, що традиції українських підтримуються, і в церкві буваємо, і на пасхальні свята. Скільки не приходжу в церкву, завжди яйця святять, так? Завжди яйця, тому яйця. Тому, ну звичайно, це ж, ну, і всіх закликаємо мати якусь духовність всередині, якісь моральні принципи. Ну, це правильно. І на завершення скажіть, які ваші мрії? Про що ви мрієте? Ну, хочеться мати навколо багато-багато друзів, щоб підтримав, ну, не тільки я, щоб мав друзів, а щоб взагалі у всіх були дуже гарні та добрі друзі. Ось, щоб завжди всі були радісні, цілеспрямовані, з іскоркою в очах. Ось, ну, таких людей я хочу бачити навколо. А ви? Я мрію, щоб Україна розквітнула. А, ви так це якось цинічно з сарказмом сказали. Ні, серйозно. Не треба мені здоров'я, щастя. Головне, щоб наша ненька рідна, щоб ця земелька розквітла. Ой. Все? А що? Про що мріє кожна людина? Про щастя, щоб бути щасливою, щоб реалізовувати себе. Щоб мрії якісь збувалися. Щоб навколо всі були здорові, щасливі. Дружні, щоб поважали один одного. І ці мрії ми всім переносимо в оцю камеру і бажаємо так само, щоб ви були самореалізовані, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи, щоб в сім'ї була злагода, тому що це також дуже важливо. Ну і приходьте на наші концерти, слухайте українську музику нову, підтримуйте виконавців, будьте освіченими, ерудованими і всіляко розвивайтесь. От про це ми мріємо і цього і бажаємо. А, я ще згадав, я хочу PlayStation 2. PlayStation 2. Дзвоніть. Тоже. До речі, у Віті є, він йому не дає чогось. Чому не дає? А в мене зламався блок живлення. Давай. Що ви мрієте? Про новий блок живлення, який ніколи не буде ламатися. Я взагалі, ну, мрію
Ну, це Тарас сказав з приводу України. Ну, мені дійсно хотілося б, щоб я дивлюсь там якісь там американські, там чи неважливо, якісь ролики, як там музиканти грають і таке інше. Ну, ось хочеться, щоб. Я думаю, що ну, наше покоління, можливо, ще це не ну, дожене, ну якось ще не так. А от щоб наступні діти, щоб ну, і ми могли бути там навіть вище на голову. Тобто, ну, у нас якось цей процес тормозився довгий час, а ну, зараз все доступна інформація, інтернету, я думаю, що ми не дозвонимо. Ну, так, така є, хотілося. І пообіцяйте, будь ласка, тернополянам, що ви будете приїжджати не менш як раз на рік. Провести торти київські. Пообіцяєте? Обіцяємо. Ми це вже успішно робимо декілька років. Дякую, дякую вам. Ви дуже позитивні і хороші хлопці. Я надіюся, це наша не остання з вами зустріч. Ми зустрінемося наступного разу, я надіюся, в повному складі. І Нікіта буде. І ми вже нього попитаємо. Ви знаєте, нього... де Нікіта? Здогадайтесь. Ай-яй-яй. З нами тут немає. Він працює Києм. Так. Грає в більярд. Грає в більярд. А ми подумали, що він з фанатками, ну ладно. Ну, грає в більярд з фанатками. Класно. На цій позитивній ноті ми завершуємо наше інтерв'ю. Я вам дуже дякую, хлопці. Приїжджайте в Тернопіль. Я надіюсь, ви зарядились шаленою енергетикою від цих позитивних хлопців. Бо я так. Це була «Кава з вершками» і я її ведуча Мар'яна Тон'як.